Коли нервова система здорова, вона працює як ідеально налагоджений механізм. Та коли атакує стрес, нервові клітини починають одна за одною виходити з ладу. На допомогу приходить Кватрекс – протистресовий препарат. Кватрекс живить кожну нервову клітину, відновлюючи її захисну мембрану. Саме завдяки Кватрексу руйнівна дія стресу нейтралізується вже з першого дня прийому. Кватрекс поверне вам кожну нервову клітину.